У головному управлінні Державної фіскальної служби відзначили підприємців з нагоди їх професійного свята. Подяки вручив начальник головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області Ігор Комендат. Ми брали критерії, ми брали пропозиції багатьох наших відділів. Єдиним критерієм нашим було це то, що при великій кількості ваших оборотних коштів, я маю увазі не самих коштів, а валових доходів, ви відповідно підтримуєте великий рівень сплати. Ви на даний момент забезпечите наші трудові ресурси, якщо казати науковою мовою, а проще людей з заробітною платою, достойною, сплачуєте податки, які зараз багато з яких залишається на місцевому рівні. Тобто фактично ви дбаєте про ту місцину, в яку ми живемо. 14 підприємців, які отримали подяки, це якраз одні з тих людей, що люблять свою роботу. З відповідальністю ставляться до найманих працівників і поважають державу, в якій живуть. Незважаючи на недосконалість законодавства, вони сумлінно сплачують податки, створюючи добрі соціальні пакети. На власному прикладі, без зайвої патетики, популяризують чесне підприємництво. Ми завжди старалися, щоб наша продукція була якісна, і працівники, які в нас працюють, вони завжди з радістю йдуть до нас на роботу. Але продукція, яку ми випускаємо, вона стосується до більш упаковки, для більш м'ясної промисловості. Ми займаємося, в основному це є виробництво термосадочних пакетів, в яких упаковують м'ясні продукти. І ремонтуємо обладнання для виготовлення м'ясних продуктів. Наскільки при нинішньому законодавстві і умовах щодо податків важко, легко вам виживати підприємцю і вашому підприємству? Ну, я вам скажу так, що саме головне, що в даний момент тяжко працювати, це іменно нестабільний курс валюти. Тому що наше підприємство дуже залежне від імпортної сировини. Підприємство на ринку в Україні вже понад 70 років. Ми заготовляємо молоко, переробляємо, виготовляємо молочну продукцію. На жаль, реалізація молочної продукції нашої здійснюється на ринках України, тому що той експорт, який ми мали донедавна, на жаль, в силу певних політичних причин, політичних факторів, не здійснюється експорт, тому працюємо поки що на ринку України. Однак завдяки зусиллям колективу, який склався, завдяки спеціалістам, які працюють на підприємстві, це є, я вважаю їх завжди своїми фанатами виробництва, тому продукція, яку підприємство виробляє, конкурентно спроможна на ринках і вдається на сьогодні виживати ще. Один з потужних виробників гречаних круп в західному регіоні. Переробляємо зерно гречки, випускаємо гречану крупу. То, що жіночка казала, що вона здивована, що її запросили, я не здивований. Податків платимо багато. Вважаю, що сумлінно платити податки повинні усі, тому що від цього напряму залежить безпека і благополуччя наших громадян. Той, хто більше заробляє, повинен платити більше податків. Такий закон у цілому світі. Закуповуємо зерно повністю по Західній Україні. Працюємо в Західному регіоні, продаємо по всій Україні, продаємо за кордон частину продукції, сплачуємо податки, все працює.